Ужгородці зустріли своїх спортивних героїв. Вперше за 20 років ужгородська команда з водного поло «Динамо» привезла золото з чемпіонату України. Зустрічала переможців і наша знімальна група. Схвильовані батьки, родичі та тренери членів ужгородської команди з водного поло вже на вокзалі. Вони прийшли зустріти своїх переможців прямо з вагона потяга. До прибуття залишились лічні хвилини. Ніхто або мало хто вірив у наш успіх, але завдяки своїй наполегливій праці, своїй силі волі і силі духу і бажанню перемогти вони зробили просто неможливе. Це подяка тренеру, який у нас займається з нашими дітками, який викохував цю команду, який вивів її. І, в принципі, в Ужгороді після такої перерви він все-таки возобновив це водне поло. Він все-таки показав, що це можливо в таких умовах, які у нас є. Ось пролунав переможний гудок. Напруга на платформі зашкалює. Останні секунди і юні ватерполісти зійдуть на рідну землю. Юним чемпіонам по 13-14 років. Вони з різних шкіл міста, але їх об'єднує спорт і жага до перемоги, яку вони вибороли у важкому двобої. Я дуже рад, що ми побіділи. Це було дуже складно для нас. Ну, не чекали, що візьмемо перше місце, бо проіграли одну гру. Було тяжко, але ми вибороли цю перемогу. Ми просто зробили те, що ми могли, те, що ми показали свою гру. Ватерпольна команда Ужгорода зробила неможливе. Виборола золото у таких велетнів спорту, як команди Харкова та Одеси. Вони тренувалися щодня, аби бути у хорошій формі. Все тренерами робилося для того, щоб створити ці умови, які б мінімально хоча б відповідали требуємым. І, скажімо, ця команда второго і першого, і третього року – це найголовніший наш ресурс, на який ми определялись, базувались і ставили цілі, щоб вони, в першу чергу, завоювали звання. В Ужгороді цей вид спорту не розвивався більше 20 років. Гідних умов для тренувань у юнаків немає сьогодні. Влітку вони тренуються на кар'єрі, взимку – на буревіснику. Можливо, саме ці спартанські умови та симбіоз тренер-спортсмен за 3 роки привели команду до перемоги. Ура!